Зі Стрийської на Сихів за 7 хвилин. Після закінчення будівництва вулиці Вернацького на Євростадіон та проспект Червоної Калини можна буде доїхати без об'їзду. Якщо брати вулицю Вернацького, та частина, яку ми зараз робимо, це є 1 кілометр 300. Це дає можливість нам вільного доїзду до новозбудованого стадіону. А по проєкту має бути збудовано ще 2 кілометри 350, і ця магістраль має сполучати фактично автовокзал з проспектом Червоної Калини з Сиховом. Майбутня магістраль має розвантажити чимало транспортних напрямків. Вона розвантажить саме головний напрямок, це напрямок по зеленій, вона може розвантажити напрямок по вулиці Стрийській, Хуторівці, таким чином і навіть вулицю Наукову, вулицю Володимира Великого. Магістраль почали будувати цього літа, вже виконали основні роботи і поклали перший шар асфальту. Наступного року укладуть ще 2 шари покриття, облаштують тротуари та велодоріжки. Та новою дорогою можна їхати вже сьогодні. Для проїзду вона наразі вже є відкрита. Тобто автомобілі, якщо з невеликою швидкістю, можуть проїжджати. Покриття є нормально і перешкод для транспорту не може. Всі перешкоди, які є, вони вміщені знаками, сигнальними стрічками. Краща і чудова дорога. Ну, легше їздити, ніж через центр. А ще за 2 роки поміж цих 2 смуг, можливо, поїде і трамвай. Принаймні, кошти для цього готовий надати Європейський банк реконструкції та розвитку. Цього літа почали будувати ще одну магістраль – продовження Рящівської. Вона б мала сполучати аеропорт з Євростадіоном. Якщо на Вернацького робота кипить та доходить до завершення, то на будівництві Рещівської не видно ні будівельників, ні спеціальної техніки. Кажуть, заморожити цей об'єкт змушені через недостатнє фінансування. Будівельники кажуть, виконали 20% робіт, засипали піщани та щебневий шари. Роботи призупинені тільки по причині відсутності фінансування на цей об'єкт. Сьогодні виконано там більше 30 мільйонів гривень і жодної копійки не профінансовано. Коштує будівництво Рящівської 150 мільйонів. Виконали робіт уже на 30. Проте від держави місто не отримало грошей. Підрядник каже, якщо взимку гроші будуть, збудують дорогу вчасно. Якщо за зиму ці всі питання будуть вирішені, то до початку євро ми дорогу закінчимо. Нових магістральних доріг у Львові не будували з часів незалежності. Христина Гаврилів, Богдан Іванський. Головні новини Львова.